У п'ятницю, 17 листопада, у Сумах стартував другий тур чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. У першому матчі Дніпро з Кам'янського приймала команду Суми У. За сумську команду грає Поліна Чернієнко. У першому турі спортсменка у ворота суперниць закинула 28 м'ячів. І перед другим туром вона була кращою бомбардиркою у складі сумської команди. І емоціонально настраємося на гру, і фізично також настраємося на гру. І склад, звісно, в нас на цей тур не дуже добрий, там багато дівчат похворіло, не змогло приїхати, але будемо триматися. У складі команди Дніпро-Кам'янське кращою бомбардиркою є Валерія Савіна. Наразі вона є студенткою одного з сумських вишів. Як гратиме проти сумської команди, говорить. Граю вже не в перший раз проти них, тому в принципі, не дуже так і переживаю. У першому турі обидві команди, говорять їхні тренери, мали програші. Десь трошки не повезло на першому турі, але ми ставимо, які б не були ситуації, війна, не війна, хочеться завжди перемагати, бути першими. Перший тур, так, не можу сказати, тому що три програші були, але був один м'яч різниця, два м'яч різниця невелика. Наша команда налаштована на дві гри, в принципі, подивимось на площадці. Перший тайм п'ятничного матчу виграли гандболістки з Кам'янського. На перерву команди пішли з перевагою у 8 м'ячів на користь дніпрянок. У другому таймі матчу сумчанки не лише відіграли відставання, але й вийшли уперед. Перемогу з різницею в один м'яч святкувала команда Суми У 36-35. 10 очок з 36 принесла сумчанкам Поліна Чернієнка. На очко менше у матчі в активі Валерії Савіної. Олександр Качанов, Олег Вараненко, Суспільне новини, Суми.